І ще понад 500 окупантів ліквідовані в Україні. За минулу добу сили оборони знищили 530 одиниць живої сили РФ. У брухт наші воїни перетворили 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 15 артилерійських установок, 2 РСЗВ та 2 засоби ППО ворога. Також приземлили 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також 5 одиниць спеціальної техніки ворога. І вночі росіяни атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування та ударними БПЛА. Усього зафіксовано 16 засобів повітряного нападу. Це 6 ударних БПЛА типу «Шахет» та 10 ракет класу Х-101, Х-555 та Х-55. Випущені були з 9 літаків стратегічної авіації Ту-95 МС із району Енгельса. Основний удар – це південь Одещини. Саме такий був напрямок, і до відбиття повітряного нападу залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та інші засоби ураження. У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони України знищено 12 повітряних цілей – це 6 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. І сили оборони продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку за добу відбулося понад 30 бойових зіткнень. Лише у районі Кліщіївки на Донеччині захисники відбили 13 атак росіян. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби авіація Сил оборони задала 2 удари по пунктах управління, 12 – по районах зосередження особового складу та озброєння і військової техніки противника, та ще 5 – по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділами ракетних військ уражено 3 зенітно-ракетних комплекси «Бук-М1» та 5 артилерійських засобів противника. І окупанти підтягують резерви навіть з віддалених територій Російської Федерації. Загарбники хочуть уникнути прориву лінії свого захисту, повідомляє Military Media Center. Ворог перегруповує війська між операційними напрямками та перекидає на фронт резервні війська. Водночас загарбники збільшили інтенсивність застосування керованих авіаційних бомб та безпілотників. Про це йдеться у повідомленні. Раніше також була інформація, що біля Куп'янська стояла елітна так звана 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія. Їй наказали переміститися ближче до Бердянська. Сили оборони Півдня України зазначають, що росіяни не справляються в регіоні з зусиллями окупаційного угрупування, яке там присутнє, та посилюють його солдатами з кримського спрямування. І Олександра Сака зняли з командування 47-ї бригади «Магура». Замість нього бригаду очолюватиме полковник Олександр Павлій. Нагадаємо, у липні тодішній головний сержант 47-ї МБР «Магура» Валерій Маркус написав рапорт, у якому попросив перевести його на нижчу посаду. Командування ЗСУ задовольнило його рапорт, і на місце Маркуса призначили Віталія Аверіна, позивний «Авер». І спецпризначенці СБУ влаштували кару небесну окупантам за допомогою FPV-дронів. І знову у росіян суттєво поменшало важкої техніки на бойових рубежах. На Донеччині військові за допомогою дронів з нічною оптикою знищили ворожу техніку на 2 мільйони доларів. Про це повідомили у прес-службі Генерального штабу Збройних сил України. На відео можна побачити роботу ударних безпілотників, авіаційних
комплексів «Ахілес» 92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Військові успішно застосували дрони проти російських бойових машин. Як пише Генштаб, наші воїни знищили БТР-80, який мав у своєму складі 3 членів екіпажу та 7 десантників. Знищили також і БМП-2, який був обладнаний автоматичною гарматою 30 мм та ПТРК «Фагот». Разом з БМП ліквідували і 3 членів екіпажу та 8 десантників. Сукупна вартість ураженої техніки – близько 2 мільйонів доларів, додали у Генштабі. Тисячі врятованих людей, понад 100 тисяч ліквідованих пожеж, понад 430 тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Це лише невелика частина здобутків українських рятувальників. Сьогодні, 17 вересня, в Україні відзначається День рятувальника, і офіційно подія має назву «День працівників цивільного захисту України». Повномасштабна російська агресія стала серйозним іспитом для українських рятувальників, який вони з честю витримали. Відео привітання від ДСНС можемо побачити далі. Хіба може людяність стати роботою? Мужність – професією. Ризик – звичкою. Хіба можна не ховатись від небезпеки, не помічати біль та не рахувати шрами? Вони і справді надзвичайні. Наші надзвичайники, рятувальники та вогнеборці, сапери, верхолази, водолази та кінологи, психологи і медики, хлопці та дівчата, дякуємо за те, що ви є та завжди готові допомогти. З Днем рятівника! І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.